композиція, яка об'єднала дві епохи. Івано-Франківський національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» українською виконав пісню французького руху опору «Лішон де партизан». Саме вона лунала під час визволення Парижа у Другій світовій війні. А тепер у такий нелегкий час об'єднує два народи. Це пісня партизанів є символом французького руху опору. Воно було записано в Англії, де знаходився генерал Деголь, який потім повернувся у Францію на чолі свого безпосереднього руху опору. І ця пісня якраз супроводжувала визволення Парижу разом з британськими та американськими військовими. Я впевнений, вона стане новим містком для об'єднання українського та французького рухів опору, що актуально сьогодні, як ніколи. Над перекладом з французької працювала ціла команда фахівців. Сергій Єрьомин – один з них. Каже, в Україні було чимало спроб зробити подібне, втім цю версію визнали на міжнародному рівні. Насправді було багато варіантів, але, кажуть наші французькі колеги, які звернулися до інших українських своїх партнерів, сказали, що наш переклад їм більше сподобався. Це тішить. Складно завжди перекладати щось літературне, складно, тому що є рима, плюс потім треба потрапити в так, тому насправді я також зараз хвилююся, наскільки зараз вийде виконати, як у французькому варіанті Гуцулі чи десь. Тобто я ні в якому разі не сумніваюся в якості Гуцулі. Для мене важливо знати, наскільки ми гарно працювали. Співаки напоготові, музиканти теж. До виконання легендарної пісні залишаються лічені хвилини. У залі ніхто не приховує хвилювання. І ось вона – довгоочікувана мить. Присутні не стримують оплесків, а на очах – усмішки та сльози водночас. Ці слова не залишили байдужим нікого – ані глядачів, ані самих виконавців. Для нас головне – це ті самі слова, які написані були Францією у ті роки, коли вони теж переживали ці часи. Ті самі слова нас зараз стосується. Думаю, що різниці як такої немає. Партизанська пісня, що в нас, що в них, дуже схожі. Просто сам стиль народів інший. Ось. Тому ми пережили це досить так внутрішньо. Найближчим часом хор планує зробити професійний запис цієї пісні. Її планують подарувати французам на знак подяки за підтримку України. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.